Шановна 126-та окрема бригада територіальної оборони, шановні друзі, сьогодні такий шлях, бойовий шлях від формування до отримання прапору бойового – це велика робота, велика мужність. Разом ми йдемо до перемоги і ми впевнені, що перемога буде за Україною. Ми будемо постійно поруч з вами виконувати ті завдання, які на нас будуть покладені. Знаєте, я хвилююсь, тому що дійсно для мене, як офіцера, це така подія дуже знакова. І мені дуже приємно дивитись на вас в формі Збройних сил України і пишатися тим, що я українець. Тому зі святом! Слава Україні!